Когось поїде, так? Так. Зречення римських архієреїв не є щось такого дуже, скажімо, в останніх 50 роках щось дуже нечуваного. Проте, перше, що треба пам'ятати, що папа Павло VI дуже серйозно застановлявся над справою зречення свого уряду і навіть за його понтифікату, оскільки я собі пригадую, був випрацьований певна процедура. Ну, залежить, кого виберуть тепер наступником. І, знаєте, кожен папа має свій підхід, свій стиль. Так як був Іван Павло II, представник Східньої Європи, Центральної Європи радше, з певною ментальністю Центральної Європи, як син польського народу, і папа Бенедикт Німець. І нема сумніву, що це в якийсь спосіб впливає на людину, бо ж папа не є, знаєте, якась людина незаторкнена нормальними обставинами життя. Може щось мати в майбутньому, залежно від того, кого виберуть і яка буде його, скажімо, його наставлення. Можуть мати, хоча особливих впливів на політичну ситуацію в світі, я сумніваюся, щоб то щось мало безпосередньо. Така зміна є дуже важлива у житті церкви, але щоб в житті світу, що так скажу, знаєте, може бути така річ. От Іван Павло дуже багато їздив, відвідував. Його присутність в різних країнах безумовно мала вплив на певні, скажімо, дії в цілому світі. Папа Бенедикт далеко менше роз'їздив, але і тим більше, що далеко коротший був його понтифікат, і буде його понтифікат, ситуація буде інакша. Я брав участь у виборах папи Бенедикта XVI. Значить, це є дуже складний процес. Наперед сказати, о, буде той, або буде там той. Мені здається, це є, ну, спекуляція вже, напевно, є дуже на високому рівні. Минулого століття були головно так, італійці. Італійці були, а крімсом того Івана Павла II. Говорячи теоретично, абсолютно нема найменшої перешкоди, чому українець не може бути. Але, беручи практично, дуже мінімальна правдоподібність. Кожний понтифік має свій стиль, кожний понтифік має своє бачення. Ну, як я згадав, бачите, був папа Іван Павло II, він, як ми знаємо, дуже до того причинився, що завалився комуністичний режим і в Польщі, і поза Польщею. Значить, це, треба сказати, одноразове. Я не знаю, чи Пій XII або Бенедикт XVI могли би були це зробити так, як це зробив Іван Павло II. Бо я думаю, що якась зміна буде, напевно, в підході, я не маю сумніву, що так, якась зміна буде, і побачимо, залежно хто буде ця особа вибрана. Крім того, що ми змагаємося, щоб нам визнали патріархальний устрій, так, може бути. Ми про це говорили з папою, теперішнім папою, Бенедиктом XVI, і значить, його становище було загал позитивне. Я пригадую, коли навіть ми то представляли ту справу, то він, його відповідь була, що в тій справі йдемо вперед, незалежно від особи. Я думаю, процес іде вперед.
Безумовно, що той процес можна прискорити або сповільнити, залежно від обставин. Для добра церкви. Бо то не є проблема якогось політичного престижу, то є проблема користі для церкви. Я, наприклад, можу таку річ сказати, як свідок того, що теперішній папа, наш Венедикт XVI, дуже нам, так би сказати, пішов на руку в розвитку цього процесу. Ми мали нагоду переконатися, що Венедикт XVI дуже радо би бачив цей наш процес завершеним. Це навала просто інформації про те, що ніби є пророцтва, що цей папа буде передостаннім, що все. Ви це читали, ви в це вірите, як ви до цього взагалі ставитесь? Так само, як з тим кінцем світу. Знаєте, люди зараз хочуть добачити якісь надзвичайні рухи на небі і на землі. Мені здається, треба дивитися на ці справи. Цілком, так скажу, реалістично, не створюючи якусь таку психозу, якусь псевдорелігійну психозу, чуда, предсказання, Бог зна що. Можна, не знати, чи плакати, чи сміятися з розпуки. Я буду вам вдячний за те, щоб ви це представили в такому, власне, душі. Цілком нормального реалізму.